Пані Ганно, знаємо, що 29 червня виповнюється 175 років від дня народження Олени Пчілки. Тож про цю видатну постать в нашій українській культурі, літературі хотіли б з вами поспілкуватися, зокрема про її біографію, про її походження, про те, яким чином вона виховувала своїх дітей і як їй вдалося дійсно прищепити у них таку любов до української літератури, до української культури, до українських традицій в часи Російської імперії. То чи можете нам детальніше розповісти, зокрема, про Ольгу Петрівну Косач із роду Драгоманових? Ви правильно сказали. Перш за все, Ольга Драгоманова. Потім Ольга Косач і, зрештою, Олена Пчілка. Значить, надзвичайно цікава людина. Ми з вами завжди цікавимося життєвими подіями, життєписами людей. Чому? Ну, тому що ми учні по життю, ми звикли вчитися, ми беремо краще, ми аналізуємо помилки великих людей. Навіть брат, старший брат Олени Драгоманової писав своїй племінниці Лесі українці. І Леся виконувала це, між іншим. Він писав: «Чита біографії людей першого сорту». От ми з вами почнемо з біографії людей першого сорту. Коли ми дитиною приходили в перший клас, розумні вчителі нам старалися пояснити на кожному уроці значення одного прізвища, іншого прізвища, звідки це слово і що воно кодує для нащадків. Хто такий Драгоман? Ну, перш за все, це перекладач, але перекладач високого фаху, перекладач-дипломат, поліглот. Це людина-політик. Отакими драгоманами були відомі люди. Був драгоман при Богдані Хмельницькому, Стефан Драгоман був при Кирилові Розумовському. А вже потім дід Ольги Драгоманової, для того, щоб іти вище щаблями службовими, мусив додати російське «ов» і став Драгоманов. Усі драгомани були запрограмовані начебто на те, що вони любили мови, були поліглотами, не було жодного, хто знав менше 5 мов. Причому не так, як ми учили англійську і знаємо 2-3 фрази. Ні. Вони могли спілкуватися цими мовами. Леся, яка не була жодного дня в жодній школі, знала 14 мов і успішно ними працювала. Так що оце Драгоманов. Далі, які ще риси властиві цій професії, цій родині? Перш за все, любов до книжки. Жодного не можу назвати, хто б із них не шанував книгу і не брав з неї знань. Далі, це люди, які вміли дружити, не сваритися, не шукати ворогів, а знаходити друзів на все своє життя. Отаким був батько Олени або Ольги Драгоманової і Михайло. Михайло старший, він опікувався всіма дітьми. Їх народилося 6 у Петра Драгоманова, і 2 дівчаток померли в молодості, а всі інші, оскільки батьки рано померли, доглядав Михайло. І морально, і матеріально, де б він не працював, він їх забирав. Учився в Києві, забрав малих до себе. Була початкова школа, яка домашня. Мама починала з першої колискової, батько – казки, книжки, трошки подалі. Але всі вони могли поступити в гімназії після початкової школи батьків.
Цікавий приклад родини Драгоманових. Батько Петро розмовляв російською. Діти до нього теж російською. Мати українською мовою. І діти з колиски навчені були українською. Всі діти, і навіть діти уже Олени Пчілки, діти Михайла Драгоманова займалися. Олени Пчілки був юристом, причому фаховим, прекрасним, жили в Гадячі. Він, коли пішов у відставку, купив собі маєток, нормально вони з родиною жили. Була чудова бібліотека. Сам батько, скільки був живий, упродовж 20 років платив за Народну бібліотеку, фінансував її. Так що, як бачите, надзвичайно цікаві і хороші традиції. А я говорила, друзі, хто був серед друзів? Був батько Панаса Мирного, а пізніше і сам Панас подружився з батьком. Правда, він був тоді ще молоденький дуже. Ну, був Амвросій Метлинський, великий поет, збирач фольклору. Сам Павло Драгоманов збирав фольклор. І свої записи він безкоштовно, з задоволенням передав своєму другові Амвросію Метлинському. Так що, як бачите, у такі хороші традиції підготували для Михайла і Олени долю. А от далі їхні шляхи стають трошки не схожим один на одний. Чому? Вони по-різному поводять себе в родинах. Михайло був старший на 9 років, і він поїхав в Київ учитися, забрав Олену до себе. Тоді вона ще Ольга була Драгоманова. Училася вона у зразковій жіночій гімназії і займалася, і фольклор збирала, і українські різні традиції. А крім того, ну, додивлялася до друзів свого старшого брата. А серед друзів були Володимир Антонович, видатний історик, так? Той, хто був учителем Грушевського і учителем самого Драгоманова Михайла. Був Косач Петро. Так що, як бачите, надзвичайно цікаві були люди. Чим вони займалися? Вони вирішили на противагу рішенню царя, Емському указу, започаткувати недільні школи. Кожного місяця кожна людина віддавала 10-ту частину заробленого на українські справи. Оце така, ну, постійна турбота, розумієте? Вони знімали приміщення для недільної школи, гуртожитки. Вони допомагали дітям, які були з різних сіл, учитися. Самі писали і видавали підручники. Перший буквар киянам, 50 букварів, подарував Тарас Григорович Шевченко в 61-му році, ви знаєте. Так, і от вони самі там викладали. І Косач, і Драгоманов. І потім там же Драгоманов зустрів свою колишню сусідку Людмилу. Вона була акторкою російського театру, бо українських просто не було. А для українських вистав домашніх вона перекладала російські тексти українською мовою. І от разом з Людмилою, яка почала викладати в недільній школі, яка вела такі українські традиції в театрі, любов молодих людей стала великим коханням. Вони
одружилися в Києві, а вінчалися вони у колегії Галагана, там, де капличка Петра і Павла, отам вони вінчалися. А освятив їхній шлюб, як не дивно, родич Ольги Хорунжицької, пізніше дружини Франка. Священник був чоловіком Ольжиної сестри. Так що, як бачите, Київ був маленький, українці знали один одного прекрасно. І от в цій родині з'явилася дівчинка. Дівчинка Лідія, перша дитина. Ну, здавалося, все нормально, але родина на противагу від Ольги розмовляла, родина Драгоманових, російською мовою. Це була їхня робоча мова. Часом переходили на французьку. Зрідка, коли щось перекладалося, читалося, була українська. Тобто абсолютно толерантна родина. Скажемо так, подобається, не подобається, але це було. Сама ж Ольга Драгоманова познайомилася близько із Кусачем. І з Петром вони теж повінчалися. Причому вінчалися в Пірогово. А тримав шлюбний вінець Михайло Лисенко. Микола Лисенко, вибачте. Ну, от. Оскільки Драгоманови тоді жили влітку, знімали приміщення окреме, то в їхньому приміщенні і було оце весілля. Весілля Ольги Драгоманова, яка стала Косач, і Петра Косача. І далі трошки начебто розходяться шляхи. Адже і Михайло Драгоманов, і Петро Косач, вони одного року. 1841 року народження. Ну, от. У них дуже схожі долі. Петро був правником, учився в Петербурзі, потім, коли його вигнали за студентські заворушення, він закінчував в Києві. Він був кандидатом правознавства і, зрештою, він дослужився до чину рівного генеральському. І от коли нам у школі пояснювали, яка була Леся Українка бідна, нещасна, як вона без грошей, ну от співачка до світніх вогнів, розумієте, то ну не зовсім це правда, люди. Батько утримував родину свою, допомагав Драгомановим, які жили за кордоном. Батько з власним коштом видавав і Лесі Українки твори, і твори своєї дружини. А крім того, із вдячністю за те, що Микола Лисенко був у них на весіллі, він надрукував власним коштом його збірку пісень. Так що, ну бачите, правда вона рано чи пізно випливає. Як же ж далі склалася доля? У Михайла, здавалося, було все добре Драгоманова. Він закінчив університет, історико-філологічний, він захистився, він теж правознавець. У нього була дисертація із римського права. Латину він знав як рідну мову. І от ця людина їде разом із родиною на 3 роки за кордон. Там стажування студії у найкращих викладачів. І Франція, і Швейцарія. І, розумієте, людина повна таких знань. Рився в архівах, ці записи, хоче їх якось докласти. Повертається в Росію, а виявляється, добрі люди вже на нього написали скарги, як у нас вміють сигналізувати, куди треба. І
за рішенням, а це було власне рішення царя Олександра II, Михайла Драгоманова позбавили роботи. І він поїхав у Швейцарію. І там 15 років життя. Ну, як ви розумієте, мова французька, діти виховуються теж вдома російська, а в основному то французька мова. За цей час Михайло Драгоманов відкриває власну друкарню, незалежну газету, видає двотомник Шевченка, причому не кастрований, як в Росії було видано, а повний. Видає свій чотиритомник. Це його записи фольклору. Видає свій двотомник політичних статей. Пише дуже багато із історії права. І давнього, античного, і права середньовічного. Все це друкує і підписує псевдонімом «Українець». Ну, от. Ну, треба сказати, що Михайло Драгоманов був ідеалом для Лесі Українки. І вона взяла цю його традицію обрання собі такого псевдо. Якщо ми з вами подивимося на 200 гривень, то тут же ми згадаємо. От аверс. Здавалося б, Леся Українка. Чому? В Луцьку Леся написала восьмирічною свій перший твір. І підписала його Леся Українка. А на реверсі ми бачимо Луцьку браму. Чому? Який логічний зв'язок між реверсом і аверсом? А він обов'язково повинен бути. Виявляється, що косачі – це монархічний рід із герцеговини. Аристократи європейського значення. Аристократ – значить влада кращих. І представник цієї влади, косачів, був на першому з'їзді монархів Європи в Луцьку. От такий зв'язок. Як бачите, і реверсу, і аверсу. І вплив українця Михайла Драгоманова, і вплив історії предків роду. Адже це краще старалися нести кожний в цьому роді. Ну, а далі, як складається життя? В родині Драгоманових народжуються ще дві дівчинки. Дівчата, які розмовляють російською, французькою, дівчата красиві. Пізніше старша Лідія стає теж аристократкою, виходить заміж за Шишманова, Іван Шишманов, письменник, який писав не тільки болгарською, а переклав усього Тараса Шевченка болгарською мовою. Це рід царів Болгарії. Так що теж аристократичний рід. Як бачите, лінія аристократизму не переривається. Молодша Аріадна виходить заміж за художника. Він Іван Труш. Ви його добре знаєте. Сама вона прекрасно малює. І якби вона могла займатися від дитинства, то вона була б відомим художником. От такі долі, як бачите.
Пані Ганно, цікаво, от озираючись на історію цієї родини, чи можемо ми зараз сказати те, що дійсно родина Олени Пчілки, Ольги Драгоманової, і те виховання, яке було в цій родині, це найбільш зразкова родина, найбільш зразковий варіант те, як повинна виховувати, як повинні батьки виховувати своїх дітей? Ви знаєте, ні. Чому? Я не знаю відповіді на це питання. Оскільки Драгоманови виховували у двомовності, у такому, що всі діти стали поліглотами, Драгоманови були надзвичайно толерантними. Свобода слова була повною. І у батька Петра Драгоманова, за що, між іншим, Михайло Драгоманов дуже-дуже поплатився. Він, коли поступив у гімназію в Полтаві, з 5 класу його залишили на 2 рік за те, що він посмів суперечити викладачеві. В 7 класі його виключили взагалі з гімназії. Знову ж таки за суперечки з викладачем. За те, що він мав свою власну думку. Крім того, ну тут допоміг, знову ж таки, відомий нам Микола Пірогов. Хірург, який тоді опікувався навчальним київським округом. І він тоді дозволив хлопцеві скласти екзамени екстерно. Так що це одна риса, це стало у Михайла Драгоманова домінантою для виховання. А от у Ольги Драгоманової Косач, Олени Пчілки, було зовсім інакше. Вона народила сина Михайла. Це була улюблена її дитина. Йому вона все прощала, все дозволяла. І дуже жорстко вона ставилася до інших дітей, особливо до Лисі. Що ви маєте на увазі під словом «жорстко»? У неї був диктаторський характер. Її ніхто не мав ослухатися. Значить, Леся мала їй звітувати, кожний день писати їй листа. Навіть якщо Леся запізнювалася, ну, наприклад, Леся Українка в 1902 році їхала через Олександрів, нинішнє Запоріжжя, до Севастополя, до Криму. І поїзд зупинявся на ніч, вночі поїзди не йшли. Ночували у готельчику. І от вона не могла знайти телеграф, щоб дати матері телеграму. Страшенно переживала, підняла всіх на ноги, зрештою їй знайшли цей телеграф. І вона дала телеграму. Тобто всі її боялися, боялися її слова. Мати дуже не подобався їй Кльоня, майбутній чоловік Лесі Українки. Вона на нього виливала, ну, ви знаєте, дуже багато поганих слів. І зрештою Леся і Кльоня обвінчалися таємно, щоб мати не знала. Ну, от, і це було не тільки. Від нуля діти мусили говорити українською. Але вони жили в Російській імперії. Вони мали служити десь, розумієте? Значить, треба було якось інакше думати про дітей. А що таке дитина українською мовою? Дитина в українській вишиванці? Ну, добре, на Західній Україні, а в Києві на цих дітей? Ну, якщо ви почитаєте спогади Людмили Старицької, то інколи їх сприймали, цих дітей україномовних,
одягнутих в національний одяг, як зоопарк. Над ними сміялися, потішалися, кепкували. Розумієте, наскільки це було складно. І одразу, щоб мати вибрала долю дитині, може, це рішення самої дитини мало бути? Я не знаю відповіді на це питання. Не можу вам сказати, але знаю, що мати, коли народила одразу один за одним Михайлика, а потім Лесю, вона хворіла, у неї було недокрів'я, і пообіцяли одужання, якщо вона поїде на курорт. Вона поїхала на курорт, кинула чоловіка, чоловік мусив взяти відпустку на роботі, ну так звану декретну. Кажуть, що ніхто з українців ніколи не брав такої відпустки, що Петро Косач був першим чоловіком, який взявся і з двома дітьми залишився, доглядав їх сам. Причому він м'яка, толерантна людина. Він був протилежністю своєї дружини. Ну, от. І пізніше, коли мати повернулася, коли вона почала уже готувати до школи, вона сама складала підручники і математики, і географії, мов для своїх дітей. Вона їх друкувала. Вона вчила дітей за цими підручниками. Але хлопцям треба було навчатися в гімназіях, в університетах, а там потрібна російська мова. Так що, бачите, доволі цікаво, коли уже син Михайла Драгоманова, Світозар, якого називали вдома Зоря, приїхав після навчання у французькому коледжі до Києва і мав поступити до виша в Російській імперії, то упродовж року Леся Українка і Олена Пчілка учили його російською. Спілкувалися з ним тільки російською, щоб приготувати дитину для вступу. Так що, як бачите, тут ну, така хрестоматійна потреба, якщо бездержавна Україна входить до складу іншої, окупована іншою державою, то хочеш не хочеш, а мову окупанта треба було знати. Адже знали і ми з вами тоді її. Я не знаю відповіді, вибачте. Пані Ганно, Олену Пчілку вважають матір'ю українського націоналізму. Деякі, зокрема, літературознавці, краєзнавці, загалом небайдужі люди до біографії і діяльності Ольги Драгоманової. То от знаємо, що навіть свого часу Дмитро Донцов справедливо вважав її світлим винятком серед інших тогочасних інтелігентів. І він, зокрема, писав, що ось ці випадки, це у випадку якраз Олени Пчілки, це скалічені душі, замотеличені дурманом чужої думки і чужої столиці, боялися виступити за рідну націю і культуру. Однак якраз ось цю культуру і берегла Олена Пчілка. То зважаючи на ось такі думки, чи дійсно ми можемо вважати її матір'ю українського націоналізму саме за ось той характер, твердий характер, диктаторський навіть характер, як ви сказали, Олени Пчілки? Знаєте, я не вважаю Донцова істиною в останній інстанції. Чому? Донцов – людина сама по собі. Він дуже любив комфорт, любив себе. Він ніколи не вступав до партії, він нікому нічого не був винний, частенько він говорив одне, а робив інше.
Особливо це його останній канадійський період, якщо ми візьмемо, починаючи з Австрії, із події з Русовою. От. Донцов жив так, як йому було краще. Він обирав для цього родину, він одружився дуже програмовано, дуже задумано. От. Він ніколи нікуди не ліз. З нього даремно зробили фашиста. А стосовно націоналізму, що я можу тут сказати? І Олена Драгоманова, Косач, і Михайло Драгоманов завжди обстоювали свою думку. Правильно вона, неправильно, але вони знали, що вони стоять на цьому. Першим, хто засудив царя, Емський указ в Європі, був Михайло Драгоманов. У травні 1878 року, коли зібралися в Парижі на літературний конгрес, він виступив з промовою, він сказав, що єдина література в світі, яка упосліджена, заборонена, це література України. Сказав, що забороняється ціла мова. І як тоді виступив Гюго, ведучий? Як він засудив тоді російського царя? Так що, бачите, тут не було мовчання. Далі. Олена Пчілка у 1903 році у Полтаві на відкритті пам'ятника Котляревському, значить, було заборонено виступи українською мовою. Як виняток дозволили говорити українською тільки письменникам, гостям із Західної України, з Австро-Угорщини. Олена Пчілка виступила українською. Микола Міхновський свій виступ українською не прочитав, а здав його головуючому на знак протесту. Бо російською мовою він не хотів читати, а українською не дозволяли. Далі. У 1904-5 роках Олена Пчілка їде до Петербурга. Їде у складі української делегації. Їдуть інтелігенти розмовляти з прем'єр-міністром, вимагати дозволу друкувати підручники українською і мати викладання в школах українською мовою. Значить, це жінка, яка не мовчала. Упродовж 10 років вона видавала журнал «Рідний край». Причому оплачувала вона, поки був чоловік, а потім він дуже рано пішов із життя. Вона викручувалася, як тільки могла, тому що роздавала безкоштовно в бібліотеки. Підписувачів було дуже мало, хто із людей купував, розумієте? І їй доводилося самі все це покривати. Ну, ось такою, я не скажу, що це націоналізм її. Це просто здорова позиція здорової людини, але вона не була в Україні. Україна була бездержавною, так як вона була і потім за радянської влади, і потім, доки зайди керують Україною, доки в їх руках гроші, влада, доки Україна бездержавна. І доки матерям доводиться платити своїми дітьми і своїм життям. Да.
Пані Ганно, ну але цікаво дізнатися останні роки Олени Пчілки, і як вона, зокрема, зустріла радянську владу на території України, і чи змогла вона якось пристосуватися, і чи як це відбувалося? Ну, як вам сказати, пристосуватися важко. Вона пережила чоловіка на 35 років. Вона залишилась сама. Дружина генерала раптом опинилася серед дуже незабезпечених людей. І от вона, яка шпиняла свого кльоню, чоловіка Лесі Українки, а потім вдівця, вона мусила звертатися до нього про допомогу. Адже він був державним службовцем радянським, він їй допомагав. А просити – це завжди дуже принизливо. Але в той же час вона залишалася сама собою. Вона не входила ні в які спілки, організації. У 1920 році у Шевченківські дні вона прийшла до гімназії української в Гадячі. Прийшла із небесно-золотим прапором України. Це був 20-й рік. І вона пов'язала цей прапор на постамент Шевченка. Ну, як ви розумієте, чекісти, радянська влада цього не могли пробачити, і вона була на Олівцеві. Але тоді ще була, ну, період загравання, ота так звана українізація, коли лакмусовий папірець був, хто українською, кого заносити у розстрільні списки. І от в ці часи українізації, в 1925 році, вона стає першою із жінок-академіків України. Ну, а у нас якось, ну, почиталося це, якщо ви зі мною згодитеся. Значить, її почали вибирати членом різноманітних комісій, підготовку підручників, розумієте? Але це була вже дуже хвора людина. Останні роки вона практично провела в ліжку на руках у своєї дочки Ольги. Їй було 80, коли чекісти вдерлися до неї арештувати і зробити трус. Тільки те, що її не могли вести, а тільки нести, заставило жінку залишитися в ліжку. Чекісти її тоді облишили. Так що, як бачите, ніхто не любить людей розумних, людей правдивих, людей, які вміють постояти. Отакий. Видавати її не видавали. Вона була у другосортних письменниках. Ну, от, ніхто пропагандою її творів, а вона перша феміністка, вона перша написала три твори. Вона першою видала такий чисто гінекологічний жіночий журнал, в якому друкувала письменниць, українок, феміністок. Так що надзвичайно цікава людина. Чим вона ще цікава? Вона, маючи дар поліглота, не тільки перекладала, а адаптувала під українську твори всесвітньої літератури, починаючи від античності і до кінця 19 століття. Людина, яка була, ну, трудоголіком, вона не могла не працювати.
і її треба зараз видавати, читати. І я так вважаю. Пані Ганно, ну і до дня 175-річчя, власне, від її дня народження, що би ви порекомендували, власне, нашій аудиторії прочитати з Олени Пчілки, і чому це важливо читати саме в цей час, в тій реальності, в якій ми наразі перебуваємо? Я трошки відволіклася. Хотіла я вам запропонувати ось таку книжку. Значить, Анатолій Костенко написав «Життя славетних Лиця Українка». За цю книжку він відсидів 10 років радянського концтабору. Тут він довів родину Косачів, починаючи від герцоговини. От почніть з цього. Пізнайте, яка людина, яка складна людина Олена Пчілка. А вже потім, якщо ви любите всесвітню літературу, погортайте, подивіться. Вона українську літературу, українську мову витягала із захланності. Адже її опустили нижче нижчого, нижче дна. Ви подивіться, тільки сільські діти могли говорити українською мовою. Ну, по суті, це так, як зараз українців довели до стану блямовності. Тобто дегенерація нації завжди потрібна окупантові. А вона внесла свої полум'яні, променеві слова, це її слова, між іншим, свої слова багато вводив Михайло Старицький і слово «мрія», ну, от, неологізми. Тобто вони підтягали, якщо якогось слова не було, вони його навіть придумували. Ну, якщо пам'ятаєте, як постала мова іврит. Адже вона загинула. Виник ідиш на основі баварського діалекту, а мова Тори стала німою, мертвою. І тоді, коли уже крейзі вирішили читати Тору і вибирати слова, приходила додому дружина і розповідала, що вона бачила те-то, те-то, те-то. А чоловік уже сприймав, що цього слова в Торі немає. І він це слово придумував. Так зараз баски відроджують свою мову. Вони слухають запис уже мертвих носіїв мови. Так, на жаль, вимерли ліви. Лайма Вайкуле, остання з лівів. Їх було 4. Може, нікого немає. Носіїв мови я маю на увазі. Лайма Вайкуле, слава Богу, жива. Так що, от Олена Пчілка, вона чим цікава? Тим, що вона європеїзувала нашу мову. Не мову придурків, от. А вона її робила інтелектуальною.